Це Збаразьке автотранспортне підприємство 16140. Йому належить автобус, з якого під час поїздки зі Збаража до Мусорівців випали двоє неповнолітніх. Керівника підприємства Ігоря Волошина на місці не застали. Працівниця бухгалтерії Любов Балдюк розповіла, що сьогодні його не бачила. Не бачила його. Може, він де на території, може, в Тернопіль поїхав. Біля приймальні керівника ми зустріли позаштатного працівника підприємства Івана Гандзюка. Він розповів, що автобус, з якого випали хлопці, зачинений в одному з боксів на території автопідприємства і опечатаний. Щоб отримати право на зйомку, порадив звернутися до керівника підприємства. З Ігорем Волошиним ми спілкувалися по телефону. Він повідомив, що знаходиться в Тернополі у службових справах. Також сказав, що потрапити на територію підприємства і отримати потрібну інформацію зможемо лише з комісією, яка проводитиме експертизу транспортного засобу. Начальник управління Укртрансбезпеки області Ігор Табака, до якого ми звернулися за коментарем, розповів, що наступного тижня має прийти розпорядження з Києва про проведення технічного розслідування на підприємстві. Буде призначено і технічне розслідування з боку Укртрансбезпеки, де ми провіримо дозвільні документи, провіримо водія, який в той день працював, мається на увазі, чи він пройшов лікаря, чи транспортний засіб пройшов механіка по випуску, чи автобус був готовий до виконання, і чи в ньому немає якихось там видимих порушень. Плюс, чи є всі дозвільні документи на виконання даного маршруту. Ми зателефонували водієві, який був за кермом рейсового автобуса «Тернопіль-Мусорівці», аби домовитися про зустріч. Він відповів. Коментарів нема. У Збаражі ми також поспілкувалися з Софією Римар, яка їхала рейсом «Тернопіль-Мусорівці» 13 грудня, коли травмувалися хлопці. Автобус був повний, не було сидячих. Я стояла по центрі автобуса, вони стояли в кінці автобуса. Я бачила, там вони собі там стоять, там бавляться, чи що, я на то уваги не звертала. Ми якраз на повороті, він повертає, там різкий поворот, він повертає і кричать, вже раптово кричають, що хлопці, двоє дітей випадало. Двері відкрилися, різко тормоза, і ми давалися вибігати, хто там ззаді бачив, то все, почав вибігати з того автобуса, гнати до них. Я туди не підходила. Потім приїхала, скоро забрали, але забрали сюди, в Збараж. Це підстанція швидкої допомоги, куди того дня привезли травмованих хлопців. Лікаря, який чергував того вечора, на зміні не застали. Завідувач підстанції Михайло Старицький розповів. Після огляду первинного, стан, наскільки стверджують, вчора був середньої степені важкості, забої тім'яної, потилищної ділянки, практично в обидвох хлопчиків, де була надана допомога на місці відповідна і доставлені в травматологічний пункт районної лікарні. Як ми повідомляли, зараз травмовані хлопці перебувають в обласній лікарні. Сьогодні ми поспілкувалися з мамою Максима Борсука. Вона розповіла, що їх стан не поліпшився. За словами жінки, у хлопців сильні головні болі, болі у спині та загальна слабкість. Із лікуючим лікарем зв'язатися сьогодні нам не вдалося. Любов Гадомська, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.